команди президенти та КНГ на майданчику. Четвертий матч п'ятого туру у другому дивізіоні Маракана Ліги. Оскільки не маємо протоколів цього поєдинку, я прошу учасників, коли забиваєте, повідомляйте, будь ласка, хто, щоб весь світ почув ім'я героя. Хто нічим? Отже, ваші судді Дмитро Сабуров та Владислав Топчій, ваш коментатор Вадим Шевякін. Ну і як бачимо сьогодні КНДА в хорошому зборі, да? Я же еще не понял.
7 хвилин позаду, ну і як влітку, потрібно звикнути футболістам до запаху шашлика. Тут уже зверху зуби шевеляться. Yeah.
сильно, Шанечка! Давай, натисни! Гай, гай, гай! Да, да! Команда президента Роман Халін відзначається на 13-й хвилині. 1-0. Андрей,
Така відповідь на 16-й хвилині. 1-1. КМДА красиво зрівнює рахунок. Хто забив? Скажи. 14. Я бачу. Давай. Лево, іди. Дуже швидко президенти знову виходять вперед. Гра на добуванні. Недовго, недовго рахунок був нічийним. Валя, дай!
Остання хвилина першого тайму. Ребята, 20 секунд осталось, снимайте на ворот. Завершено перший тайм у матчі президенти КМДА 2-1. Президенти попереду. Давай!
давай, где можно падай.2-2 стає рахунок, КМДА знову зрівнює рахунок у красивому стилі, 26-та хвилина. Президенти КМДА, 2-2. І 3-2. Дуже швидко стає рахунок 3-2 у нас. Виходять перед перше містяни. Київська міська державна адміністрація. Ось так хтось із президентів кричав, що пропустимо і тоді почнемо грати. Ну, зараз вже пропустили 2. Роман Квашенко, 3-3, злива голів понеслася. Сам,
І ось 4-3 у нас одразу. 8 хвилин, 8,5. 4 м'ячі команди забили за цей час. 4-3. Президенти знову виходять вперед. Роман Халін. Оформлює дубль, до речі, Роман. Несемося далі. КМДА знову зрівнює рахунок. І знову у КМДА такі криваті, швидкіші атаки, в один дотик часто грає команда. Десять хвилин до кінця, 4-4. Давай.
4,5 хвилини до кінця. Вот рядом поставил.
Каже, скай! Кожен здобуде сьогодні першу перемогу на турнірі, першу перемогу у сезоні. Давай м'яч! Остання хвилина вже закінчилася, тому що скільки ще грати знають лише судді. Закінчили. Вітаємо містяни з першою перемогою.